Слава, а зі мною є ти, мій Господь. Хоч би що відбувалось навколо, хоч би як хижий вітер усе намагався знести, хай здіймається лемент, хай б'ють звідусюди на сполох, я з терпінням чекатиму, Боже. Бо зі мною є ти. Твій упевнений глас перетворює бурю на тишу. А як треба, ти хвилям бурхливим звелиш розійтись. І свій слід на піску серед моря для мене залишиш. Я спокійно піду по воді, бо зі мною є ти. Хай цей світ божеволіє, трощиться, дихає люттю, хай у піні зникають підвалини, скелі, мости. Мій творець не змінився, він поруч, святий і могутній. Я спокійно чекатиму, Боже, як втрутишся ти. Хай не зникне туман і не зміниться місць буревію, хоч мені доведеться, можливо, крізь полум'я йти. Мій Господь той же самий. Він вірних спасати уміє. Я щаслива, мій Боже, зі мною є люблячий ти. Слава йому, амінь.